Лена была очень ответственной спортсменкой. Она тренировалась, очень много сил отдавала на это все. И, ну, практически больший период своей жизни она провела в спорте. Тіло 28-річної чемпіонки світу з біатлону Олени Демиденко правоохоронці виявили на порозі її будинку якраз після дня народження. А для її колег, біатлоністів, це була тяжка втрата. Як спортсменка в такого високого класу були тренування тяжкі, все, вона повністю показувала хороші результати. Смерть жінки настала від множинних колото-різаних ран. Тіло Олени було понівечене. Підозра одразу впала на громадянського чоловіка, який у день смерті біатлоністки зник. Було встановлено, що він дійсно переховується на територію іншої країни, де вже скоїв крадіжку і відбуває покарання. Працівники поліції підготували процесуальні документи на його екстрадицію. На підставі міжнародних договорів та Мінської конвенції днями його було етаповано на Україні. Затриманий нині у слідчому ізоляторі Глухівської поліції, раніше чоловік уже відбував покарання за вбивство та крадіжки. Причини такої агресії до співмешканки коментувати на камеру відмовився. Запис зараз йде? Йде. Так я не буду відповідати на питання ваше. Ну, я ж говорив вам, що я не буду давати на камеру покарання. Чоловікові оголосили підозру у навмисному вбивстві. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.